Електронна медична картка. Переваги та недоліки. Команда новообраного президента. Хто вони? І коли буде відомо їхні прізвища? Політичні підсумки. Яку країну Володимиру Зеленському залишає Петро Порошенко? Медична реформа в Україні. Як працює електронна медична картка? Що робити людям, які і досі не уклали договір з сімейним лікарем? Про найголовніше на телеканалі «Київ». Це «Київ Лайф». Раді вітати. Ми починаємо. Тепер на прийомі у лікаря вам не потрібно приносити традиційну картку зошит. Все це залишилося в минулому. Вже з 1 березня в Україні в тестовому режимі запрацювала електронна медична картка в електронній системі охорони здоров'я. Працювати з електронною медичною карткою можуть сімейні лікарі, терапевти та педіатри тих медзакладів, які підключені до системи охорони здоров'я та мають контракт з Національною службою здоров'я України. Електронна медкарта буде автоматично доступна у системі лікарю первинки для кожного з пацієнтів, з яким підписана декларація. У чому ж переваги такого осучаснення та реформи у медичній сфері, як працює ця система і що потрібно знати українцям? Про все будемо говорити сьогодні і разом з'ясовувати про все разом з нашими гостями. Наші гості – це сімейний лікар Діана Задворна. Запрошуємо до студії. Вітаємо вас, пані Діано. Також сьогодні разом з нами Марина Лях, сімейний лікар. Ми теж, пані Марино, вас запрошуємо. Звісно ж, тема всього того, що стосується нашого здоров'я, обов'язково, ну, нам так здається, цікава і вам, наші дорогі глядачі. Телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Ви постійно бачите на екрані наш студійний номер телефону. Нагадаю, сьогодні говоримо ми і про роботу сімейних лікарів, і, звісно ж, про такі новації, як електронна картка. Тобто не потрібно вже той зошит, де вклеєно, вставлено досить багато папірців. Все це виходить в новий сучасний формат. Як це будуть сприймати наші лікарі, звісно ж, пацієнти, про це говоримо у прямому ефірі. Долучайтеся до нашої розмови. Розкажіть про таку нову систему, як вона зараз працює. З 1 березня запрацювала, станом на тепер, які вже зміни відбулися, чи повністю, повноцінно вже можна говорити про такий старт і роботу? Я думаю, що так. Насправді повністю вже працює не те, що в тестовому режимі, а вже такі повноцінно, скажімо так. Активно користуються і лікарі, і пацієнти. Ну, зазвичай електронні медичні карти повинні заповнюватися на кожного пацієнта. Бувають такі нюанси, коли лікар спішить, коли великі навантаження, коли є пацієнти за швидкою допомогою, тоді так. Можемо ще користуватися паперовими звичайними картками. Але переваги очевидні вже і для лікарів, і для пацієнтів. Пацієнти звикають. Ну, найбанальніша річ – це те, що пацієнтам вже хоча б не треба тратити час на «прочитайте, будь ласка, що тут написано». Це вже величезна перевага. Це, до речі, для пацієнтів велике запитання, що написано, тому що ви ж знаєте, що так виходить, що у лікарів досить специфічний почерк. Він не можна визначити, що там. Як це буде заноситись тепер у картку? Знову ж таки, якимись складними словами, чи для звичайної людини буде зрозуміло? Насправді, для звичайної людини все абсолютно зрозуміло. Поки що ми працюємо паралельно, ми заповнюємо електронну карту, ми її роздруковуємо, вклеюємо все-таки ще в паперу. Ведемо паралельно, тому що треба деякий час, щоб інформація з паперових все-таки перейшла в електронні. Є частина інформації, яку про пацієнтів треба все-таки зберігати в паперовій ще карті. Але роздруковується вже в паперову карту. Це звичайний такий щоденник огляду, діагноз обов'язково. Кодуються такі речі, як ціль візиту пацієнта. Якщо раніше це було діагноз, обстеження і лікування, то зараз, крім цього, за новою системою ICPC 2 кодується ще також ціль візиту. Кодується навіщо? Для того, щоб ніхто не знав, чому пацієнт прийшов? Чи це суто медичні якісь аспекти, технічні? Ні, абсолютно ні. Для пацієнта розшифровується це ще і звичайно словами. Кодується більше поки що на даний момент для ведення медичної статистики і для перевірки Національною службою здоров'я, наскільки пацієнт, наскільки лікарі працюють з міжнародними протоколами, наскільки діагностують, лікують за протоколами.
Пані Марино, розкажіть нас на власну думку, для чого такі нововведення і взагалі у чому плюси, у чому, можливо, і навпаки мінуси існують? Ну, конечно, плюсов в этой работе намного больше, чем минусов. Во-первых, это упрощает работу доктора в первую очередь. То есть, какую мы видим картину? Доктор сидит с опущенной головой, с ручкой в руках, пытается там что-то записать. Соответственно, мало остается времени для осмотра больного, опроса больного. Вот. Поэтому все теперь будет сделано через компьютер. Это упрощает задачу чем? Тем, что будет единая база. То есть больной не должен носить свою амбулаторную карту из одного учреждения в другое. Даже это может быть разные города. То есть база будет одна, все диагнозы, все, то есть хронология посещения учреждения, мы это будем все видеть, все анализы, все будет в единой системе. Можно... Але це саме стосується тих пацієнтів, які вже зараз уклали так договір, і саме так декларували. Декларацію із сімейним лікарем. А тих, хто поки ще не визначився із своїм сімейним лікарем, що робити таким людям і як їм тоді звертатися вже до медичного закладу? Спішіть определитися з доктором. Тобто зараз це все просто, це робиться, займає буквально кілька хвилин часу. Поэтому... Можна дізнатися, як це виглядає форма заповнення цієї картки з вашого боку? Ми сьогодні, у нас є година для ефіру, нагадаю, долучайтеся з запитаннями до нашої розмови. Ось запитання. Питання таке, от ви як лікар, ви маєте комп'ютер, що це за програма? Просто цікаво людям зрозуміти, ми для того і запрошуємо вас до ефірів, для того, щоб їм було зрозуміло і ясно з приводу того, що ж там на екрані ви бачите? Ну, поки для больних ця система залишається закритою, тобто доступ має тільки медичний персонал, туди врач і медсестра. Ми туди вносимо ціль. То есть, чем он пришел, какие у больного жалобы, все это кодируется. Также вносится тот ряд обследований, который необходим для больного, то есть, куда мы его можем направить. Следующий прием, когда у нас будет, и меры лечения, меры профилактики. А ось стосовно тих таких зошитів, яких ми мали раніше з вами, так, яка ситуація з ними? Скажімо, якщо в садочок або до школи будуть необхідні якісь прививки, так, і їх не буде внесено, не будуть внесено саме в цю електронну базу, де тоді їх шукати і що робити з тими зошитами людям, в яких вони є зараз? Ну, поки що на даний момент система вдосконалюється все-таки. Такої графи, поки що як карта щеплень, на даний момент не є внесено. Але система вдосконалюється досить швидкими темпами, навіть враховуючи, що вона працює так вже гарно, буквально 2 місяці, вже внесено досить багато правок. Ми спілкуємося з програмістами, які працюють з цією інформаційною системою, ми пропонуємо їм свої варіанти, вони до нас дослуховуються і паралельно вносяться вже якісь корективи. Тобто поки що на даний момент карта щеплень ще діє, як медична форма. Ну, я думаю, дуже швидко ми вже перейдемо. Я розумію, що знову ж таки це запитання не до вас, як до лікарів, а більше до технічного персоналу, до айтішників, які обслуговують. Але зважаючи на те, що ви слухали на різних заходах, де вас інформували про медичну картку, наскільки захищена та інформація, тому що вона має і приватний характер. Ну і звісно ж, це величезна база даних, яка, якщо зникне, ви не дізнаєтесь, хто, де, як, коли лікувався, яку довідку отримав і тому подібне. Тобто, і захищати з приватної точки зору, і з технічної потрібно. Впевнені спеціалісти, що це буде працювати? Впевнені. В принципі, нас запевняють, що це абсолютно є безпечно на даний момент. Тому що це все-таки є особисті дані пацієнтів, захищають на найвищих рівнях. Ну, деталей, на жаль, я не можу таких надати. Але так, ми впевнені взагалі. Люди, приходячи до лікаря завжди, особливо які мають ну, такі серйозні захворювання з народження, в них іноді ці картки, які вони приносять до лікаря, ну, наприклад, якщо людині там 25, 30, 40 років, вони отакого розміру, з усіма довідками і тому подібною інформацією. І завжди лікар бере цю інформацію, використовує для ну, огляду, для того розуміння того, що відбувалося з людиною на, протягом її життя. Як тепер ця інформація, яка у цьому величезному зошиті, іноді на декілька сот сторінок, як вона потрапить до цієї бази? І чи потрібно їй потрапляти туди? Поки що є така графа, коли ми заповнюємо огляд, анамнез захворювання. Історія життя, історія хвороби.
Ми вносимо туди поки що короткі дані, але я думаю, на майбутнє ми зможемо переносити уже більшу частину цієї інформації. Бо вже практично все, що можна, зберігалося все-таки в електронному вигляді. Набагато легше працювати з електронними картками. Можливо, ви з досвіду розкажете, як відбувається система. Зараз приходять з своїми цими зошитами і окремо так є електронна база. Скажімо, лікар оглядає спочатку діагноз і вже потім веде, записує в електронну базу. Тому що так, поясніть нашим глядачам, як відбувається. Тому що говоримо про такі новації, тим не менше, знаєте, можливо, люди схочуть йти і забудуть ту картку з собою взяти. Тому ось на тому наголос, пані Марина. Ну, опять же таки, як говорила моя колега, то здається паралельно работа. И в компьютер вносится информация, и в амбулаторную карту больного. Что касаемо вот этой информации, которая уже содержится в карте, то это, конечно, трудоемкий процесс. Он требует определенного количества времени, поэтому этот вопрос решается. То есть кто это будет? Или доктора в нерабочее время как-то вносить эту всю информацию, потому что действительно у нас есть те же инвалиды, пенсионеры, которые за года своей жизни насобирали довольно-таки... Але який тоді механізм? Скажімо, якщо в людини є та картка, потрібно її нести до медзакладу, залишати, пояснювати людині, що потрібно, аби залишити там нехай на тиждень, так, для того, щоб медпрацівники мали змогу внести в цю базу. Можливо, людині знадобиться ця медкарта саме зараз, ось тут... Теж трошки незрозуміло, як працює. Ну, поки що больні приходять зі своєю бумажною амбулаторною картою. Ми інформацію вносимо в комп'ютер, заповняємо в карту, тобто від руки в бумажний варіант, і поки віддаємо ще їм на руки. Деякі лікарі сімейні, вони ж працюють тільки з дорослими, а є такі, які обслуговують всю родину, тобто і дітей, і дорослих. От якщо ми візьмемо за приклад, у нас картка ця працює з 1 березня цього року. Діти, які народилися після цієї дати, всі медичні документи, всі огляди, в них тепер лише на такій картці? Чи паралельно все ж таки, на всяк випадок, у нас так виходить, знаєте, завжди потрібно вести ще й паперові варіанти? Додатково, так би мовити. Поки що ведуться все-таки додатково паперові. Чому? Тому що ще не все, що потрібно нам для обстеження, для лікування, внесено в комп'ютерну систему. Є такі ще речі, які все одно мають бути в паперовому вигляді, от буквально та ж карта щеплень. Вона ще поки що повинна бути отак. Ну, от про те, що вже є там, а чого нема, це буде наше наступне запитання. А зараз ми маємо запитання від нашого глядача. Гарного здоров'я вам, вітаємо вас, ставте ваше запитання. Добрий день. Вітаємо, говоріть. Питання таке, наскільки захищені ці дані? Бо ви розумієте, що сьогодні, скажімо... На жаль, так, ми втратили дзвінок. Але ми зрозуміли, ми почули саме ваше запитання. 5 хвилин тому говорили ми про це. Дівчата все ж таки не технічні працівники, але зважаючи на те, яку інформацію отримували на великій кількості різних, я так розумію, що у вас були підготовчі процеси, і там спеціалісти стверджували те, що все буде гаразд. Стосовно часу, який ви витрачаєте, тому що коли лікарі підписували декларації, це ж був додатковий час до їхнього робочого. Потрібно було огляд провести, а потім якийсь післяробочий день, або час залишатися і вносити ці декларації. А це багато. 1800 людей, як мінімум, потрібно внести, або як максимум зараз. Скільки часу особисто ви, з вашого досвіду, витрачаєте на ці комп'ютерно-паперові дела? Зазвичай от 15 хвилин електронного запису вистачає. Коли працювати з цим часто, працювати багато, вже справа досить така автоматична. Вже пам'ятаємо деякі кодування цих ICPC-2, вже не треба користуватися. У нас є такі великі різнокольорові шпаргалки ще для себе, для того, щоб пам'ятати всі ці коди. Коли це вже на рівні такого автоматизму, то 15 хвилин, в принципі, достатньо. Ну, за умови, якщо людина не потребує... 15 хвилин на що? 15 хвилин на огляд і заповнення електронної карти. Тобто це на одного пацієнта, коли він прийшов до вас. Скільки в день ви приблизно за стандартом або за практикою повинні або фактично оглядаєте людей? Зараз на даний момент у лікарів нашого центру це 5-годинний прийом, 15 хвилин на пацієнта, тобто це 20 пацієнтів. Ну, в кінці кожної години є таке невеличке віконечко, де ми ще, крім електронного запису, маємо можливість прийняти пацієнтів, які потребують невідкладної допомоги. Якщо це висока температура, високий тиск артеріальний, ну, якісь такі інші речі.
Але зазвичай в середньому це 20 пацієнтів. Зараз ми обов'язково продовжуємо. Ще у нас телефонний один дзвінок є. Добрий день, ми вас слухаємо. Ставте своє запитання. Добрий день. Я от обичний чоловік, як говориться, який ходить в поліклініку і розуміє, що здоров'я – це найголовніше. Я хочу вам сказати, що електронна карточка абсолютно не потрібна. Сейчас, на це время, когда разрушена медицина, у нас нет в стране страховой медицины. Нам нужна не электронная карточка, а врачебная помощь. Например, вот в Израиле больной получает абсолютно все бесплатно. От анализов до необходимых операций и так далее. У нас же такого нет, за все нужно платить. Поэтому сейчас нужно наладить страховую медицину, а не электронную карточку. Мы почули ваши зауваження. Ну, це досвід інших країн. Ми завжди говоримо в студії, що не завжди одяг можна вдягти на себе той, який носять інші люди. Тому початок якихось інновацій – це і декларації, і ці електронні картки. Люди вважають, що, перш за все, потрібна їм допомога. І вони відчувають, що її мало. Ось тут, якщо що говорити, ви, пані Діано, сказали про те, що 15 хвилин на пацієнта. Ось я хочу до вас запитання. Так, чи достатньо саме цього часу на огляд? І, скажімо, як ці електронні картки, вони полегшують або, можливо, і пришвидшують роботу? Ну, вообще, в будущем это будет намного упрощать работу. И, конечно же, время на осмотр пациента намного увеличится. Сейчас 15 минут, но это, знаете, вот это именно та четкая граница. Хотелось бы еще хотя бы минут 5, но добавить. Потому что система новая, система только заработала. Информации много той, которая необходимо внести в эту систему. Потому что больной уже приходит с какими-то предыдущими диагнозами, обследованиями, консультациями. Поэтому 15 минут на данный момент этого не совсем хватает. Чи може бути якась така історія, що, скажімо, помилка при введенні того чи іншого діагнозу, скажімо, написали одне, а комп'ютер автоматично замінив щось інше, написав? Такое, конечно, может, потому что это все-таки компьютер, но пока стараемся за этим всем следить, вот, и все исправляем. Стосовно абревіатур, чи використовуєте ви у своїй роботі, так і, скажімо, чи всі лікарі вже обізнані, що та чи інша абревіатура означає, щоб не виникло так, що воно означає одне, а лікують від іншого? Нет, с этим, слава богу, проблем у нас нет, потому что система все-таки несколько месяцев, она стартовала уже в таком пробном режимі, поэтому доктора уже, у них было время освоить. Інші заклади медичні, до яких часто люди звертаються, це різноманітні лабораторії, дослідні центри, туди, куди надають, ну, людині кажуть, потрібно пройти аналізи. І потім з цими аналізами вони повертаються до сімейного лікаря. Знову ж таки, ці аналізи досі вони в паперовому вигляді, тому що багато таких клінік скидують їх на електронну пошту, віддають на дисках, флешках і тому подібне. Це можна якось в цю систему в електронному вигляді, щоб воно потрапило, а не носити з собою постійно? Це насправді планується і це є в перспективі. В перспективі будуть так, такі обстеження, вноситися. Ще далі перспективи, коли буде реформування вторинної ланки, то, власне, будуть вноситися і всі записи з лікарень, з профільних національних інститутів і так далі. Всі будуть вноситися в єдину цю електронну медичну карту. У нас ще є один телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Ставте своє запитання. Чуємо вас, вітаємо вас. Ви в ефірі, говоріть. Це мені, так? Так, ви в ефірі, говоріть. Я живу в Києві, ось це от, на Соломкіч. Ми ось це от з жіною, все, як треба, зробили, вначале ось це. А як можна підійти зараз, познайомитися з врачом, який ось це у нас, ну, ми чистимося, будемо чиститися. Ми зрозуміли ваше запитання. Ну, може, люди зрозуміли. Я не дуже зрозумів. Я так розумію, що підписано щось, але лікаря не бачили. Підписали декларацію, але поки ще не ознайомилися, не знають, хто їхній лікар. То як їм знайти, куди звернутися, Солом'янський район? Пані Діано. Дуже бажано записатися все-таки на прийом,
прийти за записом за електронною чергою буде зручніше. Як саме записуватися, розказуємо по поличках. Так, куди заходити електронно, це я так теж розумію. Угу. Тому поради нашому додзвонювачу, куди заходити, як це робити, механізм повністю. Механізм повністю. Для пацієнтів, які працюють, в принципі, з інтернетом, існує такий сайт, називається HealthyMe. Пацієнт заходить туди, досить легко створити особистий кабінет, це займає буквально там хвилину. Приходить смс з кодом підтвердження, пацієнт заходить, бачить свій особистий кабінет, шукає за прізвищем, бо за спеціальністю і поки ще на даний момент за адресою свого сімейного лікаря або. Знаходить, переходить на сторінку свого сімейного лікаря і дивиться, коли у нього є вільні місця, де можна записатися в цю електронну чергу. Записується, одразу ж номер кабінету, адреса закладу, номер кабінету, все це, в принципі, озвучується. І пацієнт приходить просто на свою годину до сімейного лікаря познайомитися. Механізм трішки ускладнений в порівнянні того, який був раніше, так? Тому що раніше просто заходили до медзакладу і чекали черги, коли їх огляне лікар. Чи може такий механізм бути зараз? І чи може наш додзвонювач просто прийти у медичний заклад, сказати, що він уклав договір, що у нього підписана декларація, і його можуть направити до його ж лікаря? Чи потрібно виключно записуватися і в цю електронну чергу? Це бажано, це зручно. Але якщо пацієнт має можливість... крім того, ще паралельно, пацієнт може подзвонити на номер телефону реєстратури, і реєстратори в телефонному режимі також його можуть записати, якщо пацієнт самостійно не працює з комп'ютером. Ось такий простіший механізм. За практикою, скільки людей реєструється через телефони, скільки через комп'ютери? Чи є якась динаміка? Ну, знову ж таки, ви створюєте, не ви, я маю на увазі лікарів, в цілому створюєте ці складні системи, витрачають на це бюджетні кошти. А люди деякі бояться зайти до того комп'ютера, і постаренці все ж таки телефонують в реєстратуру. І телефонують в реєстратуру. І ще є такий механізм, коли сімейний лікар на прийомі, повторно призначаючи візит пацієнту, сам самостійно записує його до себе на прийом. Ну, статистики як такої насправді немає. Так, за вашими спостереженнями, як? Найбільше, в принципі, реєструються самостійно через сайт HealthyMe. Все ж таки, бачите, цікаво. Пані Марина, можливо, ви володієте інформацією, скільки зараз в лікарнях так облаштовані спеціальними цими програмами, де можна саме за допомогою електронних так носіїв саме записувати ці чи інші огляди так пацієнтів? Но я могу ориентироваться только на свой Голосеевский район. Хочу сказать, что у нас все довольно неплохо. То есть у нас в каждом кабинете есть компьютеры, где врачи и медсестры абсолютно спокойно работают с программами. Что касаемо населения, то опять же таки записываются на прием через электронные носители, но и регистратуру тоже никто не отменял. То есть те, у которых нет возможности через электронным способом записаться, те записываются через регистратуру. Ви, мабуть, теж і зустрічаєтеся з іншими своїми колегами з інших медичних закладів, яка в них ситуація? Чи у усіх закладах доступна, хороша така от матеріально-технічна база? Скажімо, що тих комп'ютерів достатньо для того, щоб саме ці електронні картки вести? Но с этим, конечно, проблема. Особенно если брать области, села, то там, я не говорю даже за компьютеры, там даже нет интернета. Угу. Вот, поэтому тут и проблема с этими электронными картами у них идет. Поэтому тут... Це питання тоді як вирішується, так і чи можливо вже зараз якось стосовно цього питання обмірковують, як вирішувати, чи вам не відомо? Звісно. Конечно, то есть это все пытаются внедрить, внести, то есть решается. Плюс еще у нас же доктора есть, которые просто не работают с компьютерами. Mm-hmm. То есть пытаются их научить, отправляют на курсы докторов, медсестер. Під час таких реформ ми говорили про те, що частково інформація за якимись питаннями, за якимись групами, вона є в цій електронній картці, частково її нема. Що це за групи? Тобто, яку інформацію, в які блоки ви вже можете додавати? І на що ви чекаєте? От ви кажете, постійна співпраця йде з технічними працівниками, щось додають, щось відозмінюють. Тобто, що вже є? А що б вам би хотілося побачити? Що вже є, це на даний момент стандартний є огляд пацієнта. Це є рекомендовані діагностичні дослідження, діагноз, власне кажучи, і лікування. Угу. Що хотілося б побачити? Ну, ще насправді дуже багато є в
форм таких нюансів, включаючи також попередньо перенесені захворювання, всю оцю інформацію, яка у пацієнта раніше зберігалася в паперовому вигляді. Оце те, що ми очікуємо на даний момент. Зараз у лікарів, ну вона і раніше була, ця система лікування за протоколом. Зараз вона просто з таким стає певним стандартом, і ми говорили про те, що ці протоколи можна використовувати різні, не лише українські, німецькі, наприклад, там англійські протоколи. Як це відбувається? Що таке протокол для звичайної людини? І як відбувається лікування саме за цим алгоритмом? Для звичайної людини, власне кажучи, це алгоритм діагностики, алгоритм лікування. Угу. Якщо лікар підозрює якесь певне захворювання, значить для нього є перелік досліджень, які він повинен зробити. Це є обов'язкові, бажані. Тобто це є в електронній картці, як рекомендація, так? Тут, насправді, ні. Протокол – це є інформація для лікаря. Угу. Лікар ознайомлюється з нею, вона у нього зберігається десь в іншому місці, ну так, грубо кажучи. Поки що в цій карті, коли ми встановлюємо діагноз, автоматично ще не підтягується механізм діагностики. Ми вибираємо ще діагностичні дослідження поки що на власний розсуд. А найближчим часом це буде з'являтися? Тобто, наприклад, якщо людина приходить... Наведемо приклад, з ангіною. Угу. Ви вибираєте, ви діагностували візуально це захворювання, наприклад. Ви вибираєте ангіна, і далі вам видається ті медичні препарати, які можна використовувати. Чи як відбувається? Як цей протокол туди занесений у електронну карту? Я думаю, що, в принципі, найближчим часом занесений, як так не буде, тому що кожен випадок індивідуальний. Угу. Все-таки виходимо з кожного випадку пацієнта і з того, який об'єм досліджень може зробити даний медичний заклад. Це також, в принципі, поки що на даний момент нас обмежує. Ми працюємо з протоколами, ми працюємо з міжнародними, зараз особливо трендовими є фінські протоколи, uh-huh. так, які тільки-тільки закуплені. Але, як на мене, вони повинні бути адаптовані до кожної клінічної установи. Раніше ми так і працювали. А в чому проблема адаптації? Чому ті, які є зараз, ви їх не бачите в роботі? Адаптація йде на рівні того, який об'єм діагностичних лікувальних досліджень може дозволити собі цей медичний uh-huh. заклад. Все-таки, якщо пацієнт підписує з нами декларацію, то основні діагностичні дослідження, основні лікувальні дослідження також повинні бути, в принципі, на території нашого закладу. Частково вже якісь там такі більш специфічні можуть бути в інших закладах. Ну, адаптація повинна бути завжди. А що стосовно ліків, які виписує лікар під час огляду? Ну, часто, на жаль, скаржиться, що є якась хвороба, і лікар виписує обов'язкові препарати, які і за протоколом, ну і відповідно за практикою лікаря потрібні для лікування, а додатково ще якісь препарати. Іноді людина, яка отримує цей папірець, де вони прописані, вона не знає, а коли починає розбиратися, то виходить, що це якісь БАДи, гомеопатія, вітаміни. Ну, тобто, це не досить стосується саме лікування, і, в принципі, без цього можна вилікуватись, але додатково все це кошти, все це час, ну, кошти, перш за все. В принципі, в цьому і перевага електронної медичної карти, що... Всі ці обстеження, всі ці лікування будуть контролюватися Національною службою здоров'я. Так набагато ефективніше можна відстежити, що саме призначають лікарі. І коли це буде розбір одного, другого, третього випадку, уже лікарі будуть мати на практиці те, що не можна призначати, не треба призначати. За це будуть якісь санкції. В картці ви вказуєте, що ви призначили саме цей препарат? От коли людина прийшла, вона поскаржилася на хворобу, і ви в картці, ну, мені так здається, прописують, що призначено це. Ми призначаємо, але в електронній медичній карті є такий нюанс. Першим вибирається все-таки діюча речовина. Угу. Іде діюча речовина, міжнародна непатентована назва, причому вказується латинською транслітерацією, і тільки потім, уже після цього, рекомендована торгова назва. Якщо пацієнту не підходить цей препарат, торгова назва мається на увазі, за якимось там, ну, банально, це матеріальними коштами, пацієнт може спокійно разом з фармацевтом обговорити те, щоб замінити його. Тобто рецепт або рекомендації для лікування зараз не на звичайному папірці, а вони будуть з медичної картки. Вони всі є в цьому огляді, в цьому переліку обстеження і лікування. Вони вже роздруковуються зараз нами, вклеюються в амбулаторну карту. Про новації у медичній реформі, у медичній сфері будемо говорити вже зовсім скоро. Зараз коротенька пауза, і ми знову повертаємось. Залишайтеся з нами.
вдячні вам, що залишаєтеся з нами. Програма «Київ Лайв» триває і обговорюємо надважливі питання, але розпочинаємо з наступної новини. В дану хвилину розпочалися збори суддів Вищого антикорупційного суду, на яких оберуть голову антикорсуду. Засідання почалося об 11-й годині сьогодні. На посаду голови Вищого антикорупційного суду висунуто 3 кандидатів. Так, судді апеляційного суду Палати суду висунули на посаду голови Вищого антикорупційного суду Олега Павлишина. Також запропоновані кандидатури Олени Тенесевич і Маркіяна Галабали. Головою суду стане кандидат, за якого проголосують не менше 20 суддів Вищого антикорупційного суду із 38. Стрім з місця події ви можете бачити на ваших телеекранах. Ми ж нагадуємо, що в студії паралельно з цим ми говоримо про сімейну медицину і, звісно ж, про інновації, які працюють зараз в ній. Це і підписання декларації сімейним лікарем, ну і, звісно ж, інновація, яка запрацювала з 1 березня. Це електронна картка. Тепер вся інформація стосовно вас є не лише в вашому зошиті, з яким ви звикли ходити до лікаря, а ще й в електронній базі, яка досить добре захищена. Про це стверджують гості нашої студії Діана Задворна та Марина Лях, сімейні лікарі. І, звичайно, ви можете долучатися до нашої розмови. Ми працюємо у прямому ефірі, номер студії у нас незмінний. Телефонуйте, ставте запитання, ми обов'язково із нашими фахівцями дамо вам відповідь на ваші питання, які вас цікавлять. Зрештою, і ми говорили про багато плюсів саме електронних ось таких носіїв. Зрештою, що робити, якщо, чи взагалі буде доступ в людей до цих даних своїх, бо якщо в цей зошит, вони можуть прийти, полистати, погортати, подивитись свої хвороби, коли народився, скільки було кілограмів і так далі, то як бути з новими такими методами? І головне, цей зошит іноді можна було взяти з собою при переїзді до іншого міста, або коли йдеш до приватного лікаря для того, щоб подивився він на історію хвороби і тому подібне. Як буде з електронною карткою? Пані Марино. Ну, на даний момент пацієнт не має доступу до цієї інформації. В будущем планується розробити ту програму, де і пацієнт зможе заходити і дивитися осмотр, назначення, діагноз, який йому виставив доктор. А лікарі і приватні клініки? Або просто лікарі? Вторична ланка, починає з 2020 року, теж підтягнеться до цієї єдиної бази. Але так, коли це стане доступним, коли вже люди зможуть самі стежити, скажімо так, за прийомами лікарів і дивитися, чи правильно їм діагноз написали і чи все звіряти, так би мовити? Ну, до кінця 2019 року все планується, щоб заробляла по максимуму, щоб туди могли заходити і доктора, і пацієнти. На даний момент ця система тільки для врача і для медсестри. Розкажіть ще про декларації для тих, хто поки її не підписав, не визначився своїм лікарем. Що чекає на таких людей в майбутньому? Поки що на даний момент пацієнти ще мають можливість підписувати декларації сімейними лікарями. Думаю, будуть мати і надалі, тому що все-таки приходять нові лікарі, лікарі інші міняють. Строків немає офіційних із завершення цієї програми? Думаю, що неможливо встановити такі строки, тому що все-таки як-не-як будуть приходити нові лікарі, яким також треба буде набирати свою певну кількість пацієнтів. Для тих, хто ще не уклав декларацію, на даний момент з 1 квітня пацієнти можуть отримати екстрену медичну допомогу, невідкладну медичну допомогу у випадку тої ж самої високої температури, високого артеріального тиску, кровотечі і такі інші нюанси. Але надалі, після того, як ми надали цю допомогу, ми орієнтуємо пацієнта на те, що треба обов'язково і швидко підписати декларацію. Якщо вже підписана декларація, але людину або не влаштовує лікар, з яким співпрацює людина при лікуванні, або, наприклад, людина змінила місце проживання в рамках одного міста або в рамках України. Як чи проблематично відбувається зміна сімейного лікаря? Наскільки це важко зробити? Насправді це дуже просто, не займає багато часу. Пацієнт приходить до того лікаря, якого вибрав собі уже іншим лікарем, заповнює нову декларацію, стара розривається автоматично. Просто замість однієї смс з кодом підтвердження приходить дві. Про те, що пацієнт згодний розірвати декларацію і про те, що він підписує нову декларацію. Про гроші. Саме головне, коли вводилися ці інновації, коли говорила Уляна Супрун про реформу, створюючи неї, вона говорила, що гроші будуть ходити за пацієнтом.
А деякі пацієнти сприймають так, що вони, якщо записалися до лікаря, і в лікаря там 1800 пацієнтів разом з ними, то всі гроші оці прямо лікарю на картку прилітають. Так це чи ні? Ну, це жарти. Я хочу, щоб ви серйозно розказали, як відбувається ця система фінансова у цьому питанні. Насправді, фінансування установа отримує від Національної служби здоров'я України, враховуючи кількість пацієнтів і враховуючи віковий склад. Установа. Тобто установа. Гроші на лікарню спочатку приходять. Так. Залежно від того, який віковий склад населення, є різні коефіцієнти, за якими перераховуються. Є населення, за яке платять трошки більше коштів, це є діти молодшого віку, це є пацієнти старшої вікової групи. Середня вікова група отримує стандартний коефіцієнт. Далі. А що це за коефіцієнт? Яка цифра? Чи знаєте ви? 370 гривень – це є одиниця. На рік? На рік, так. А далі, уже залежно від вікових груп, може бути коефіцієнт 1, 2, 2, 0. Ну, такі складні розрахунки, насправді. А далі заклад, уже залежно від того, які цифри, які значення закладені в колективному договорі, розподіляє кошти, частина йде на оплату, на заробітну плату медичному персоналу, частина йде на інші витрати. Це і комунальні витрати, це закупка різних для лабораторних досліджень, різних реактивів, такі, ну, різні нюанси, такі виробничих, не знаю, як правильно сказати, ну, для обслуговування закладу. Тут з вашого досвіду, може, ви розкажете, тому що люди більше звикли до звичайних амбулаторій, раніше їх називали поліклініками, куди вони звертаються за допомогою, державні установи, комунальні. Але зараз я багато чую, що часто люди підписують такі декларації з лікарями, які працюють у приватних клініках. Наскільки це цікаво фінансово приватним клінікам і наскільки вони в цьому, ну, заохочують своїх клієнтів? На даний момент не всім далеко приватним клінікам це цікаво. Розраховується залежно від того, скільки коштує прийом все-таки сімейного лікаря, скільки будуть коштувати гарантований державою обов'язковий перелік медичних досліджень. Тобто там прийом може коштувати 500 гривень, так. А тут 370 гривень на рік гривень буде скидають. На рік, так. Приватні фірми фактично отримують теж фінансування, яке отримує. А такі новації, вони теж стосуються і приватних клінік, так? Тобто теж оця електронні картки, вони мають бути? Так. Так, вони фактично, коли державна, коли приватна установа підписує договір з Національною службою здоров'я, зобов'язується підписувати декларації з пацієнтами, вони точно мають всі ті ж самі обов'язки, тобто, що державні. Ті, хто декларацію підписав, той має доступ до електронної картки. Фактично так. Пані Марино, розтлумачте ще такий момент, якщо підписаний договір з одним лікарем, сімейним лікарем, так, а людина перебуває територіально в іншому місті, що робити тоді, а щось трапилось, скажімо, на яку допомогу тоді розраховувати саме в тому іншому місці, хто її там може прийняти і надати там допомогу? В любом случае в медицинской помощи больному отказано, конечно же, не будет. Его примут. Если необходимо открыть больничный лист, то больничный лист будет открыт. Если это другой город, то это будет путем через зам главного врача. То есть пойдет эта вся документация. Все необхідні там обслідування, осмотри, діагностика, це все, звісно, буде. А чи можуть бути такі варіанти, коли говорять про те, що ваш сімейний лікар в іншому місті, їдьте тоді туди і з'ясовуйте всі питання, у нас черга, ви не записані, ми вас не приймемо? Такий варіант може бути, якщо це все в пределах одного міста. Но если это область или какой-то другой областной центр, то, конечно же, никаких трудностей и вопросов не будет возникать. Вы кажете про невідкладну допомогу, а стосовно чого лікар може відмовити? Тому що дуже багато питань у людей стосовно щеплень. Чи потрібно мати, чи не потрібно. Ну, люди зараз така ситуація в країні, що змінюють місце проживання і в рамках одного міста, і приїжджають і по роботі працювати дуже багато. Тобто, стосовно яких питань лікар може відмовити людині у випадку, якщо в нього з цією людиною не підписана декларація? Не може відмовити тільки в випадку, коли треба так надати екстрену і невідкладну медичну допомогу. Може відмовити, якщо це є якісь планові заходи. Як, наприклад, отримання довідки для санаторно-курортного лікування. Або в басейн. Або, ну, басейн. В принципі, так. В принципі, і в басейн. Це те, що людині не є терміново. Те, за чим людина може звернутися до свого сімейного лікаря, власне. А що, які ще приклади?
Які ще приклади? Це довідки для отримання, наприклад, в межах Києва. Це підгузників, урологічних прокладок, такі нюанси. Ну, важко насправді сказати, перелік досить такий об'ємний. Ну, це плани. Тобто лише екстрена допомога надається, всі інші питання, в яких можна почекати, в них буде відмовлено. Ми не відмовляємо нашим глядачам, які нам телефонують. Вітаємо вас у студії, в нашій, ставте ваше запитання. Я можу... Добрий день, ви вже в ефірі, говоріть. Доброго дня. Доброго. Я пенсіонерка, мені 75 років, і тому я, звичайно, маю якісь хвороби вже потоплені за ці роки. І, скажіть, будь ласка, я вже знаю, чи мені треба звертатись до якого спеціаліста, який вже отримує, бо ми знаємо проблему. Ну, там, до хірурга. Я повинна йти до цього сімейного лікаря, щоб він мені дозволив потім звернутися до цього хірурга. Чи можу зразу до нього йти? Дякую, дякую. Досить цікаве питання, тому що ця система сімейних лікарів, вона з'явилася не так давно. Люди раніше звикали, що якщо в них є якась специфічна хвороба, яка стосується окремої спеціалізації лікаря, вони одразу йшли до лікаря, вони не йшли на прийом до... Ну, тоді це називалися терапевти. Вони не йшли до терапевта, йшли до хірурга, там, до окуліста або до іншого. Зараз як ви співпрацюєте з вузькими спеціалістами? Якщо це є первинний насправді випадок, спочатку пацієнт в будь-якому випадку має звернутися до свого сімейного лікаря. Поясню чому. Людина, яка не є обізнаною в медицині, не завжди так легко може визначити, якого саме спеціаліста профільного їй треба. Це займає час, на це витрачається якийсь такий час, який іноді вже не повернути, який був потрібен для того, щоб зловити хворобу вчасно, вчасно діагностувати, вчасно пролікувати. Сімейні лікарі досить активно співпрацюють з вторинною ланкою. Ми можемо одразу ж на прийомі записувати пацієнта на зручний для нього час в електронну чергу до будь-якого з вузьких спеціалістів, які є на території. Пані Діана, але ми ж розуміємо так, що записати в чергу це можна потрапити до лікаря на огляд не сьогодні, не завтра, а, скажімо, через тиждень, через два, а терміново потрібно людину оглянути. І що робити тоді? Є перелік станів, які підлягають тому, щоб лікар подивився негайно. Сімейні лікарі їх знають, вони на них орієнтуються, і в тому випадку, в принципі, пацієнт направляється за швидкою допомогою до вузьких спеціалістів. В медичній допомозі не відмовляється. Паралельно вирішується, а можливо, треба пацієнта госпіталізувати в стаціонар. Все одно для цього потрібен сімейний лікар. Ми все-таки є первинною ланкою, ми є буфером між пацієнтами і вже більш профільними вузькими спеціалістами. Люди старшого покоління, я так спілкуючись просто з досвіду, іноді досить не те, щоб негативно ставляться до професіоналізму, скептично ставляться, тому що вони кажуть, ну як цей сімейний лікар може знати все? Тому що якщо поспілкуєшся з людиною, яка працює з якоюсь узкою спеціальністю, наприклад, це хірург, і ти його запитаєш про проблеми із зором, він каже, я хірург, я в цьому не знаюся. Хоча навчаються ну, майже в одному інституті. Докажіть людям, доведіть те, що сімейний лікар дійсно знається в абсолютно будь-яких питаннях зі здоров'ям людини. Сімейні лікарі постійно проходять і тематичні удосконалення, постійно звертаються на різні конференції, конгреси і так далі. На майбутнє планується в перспективі, що буде оплата не за пацієнта, не за кількість пацієнтів, а за пролікований випадок. Це є такий нюанс. Уже... А як це так? Це буде нюанс такий зі страхової медицини. Коли я пацієнта пролікувала сама, гарно, ефективно. Тобто є результат? Є результат, є, да, так, є все, що треба. Я отримую за це фінансування. Якщо я могла пацієнта пролікувати самостійно, але при цьому направила його до отоларинголога, наприклад, це буде понижувальний коефіцієнт для мене в мою оплату. Я думаю, що це буде суттєво стимулювати лікарів для того, щоб розвиватися якомога ширше, тому що це буде фінансова зацікавленість сімейних лікарів. Лікарі ж теж дійсно різні бувають. Одні їздять кожний день на якісь конференції, щось нове чекають, а хтось зайшов після інституту у кабінет, сів і там 10, 20, 30 років просидів. Вірно ж? Ну, насправді, зараз так і є, але з 2020 року Міністерство охорони здоров'я планує перехід з звичайних атестацій, які воно вже практикуються роками, на професійне ліцензування. Це як? Знову ж таки? Це раз в 5 років лікар буде доводити, наскільки він може і далі працювати.
Якщо лікар не пройшов цього ліцензування, не пройшов за ці 5 років до того, тобто, як... Це екзамен, як у школі. Фактично це екзамен, але до нього треба вже йти підготовленим в плані чого. Ці 5 років даються людині на відвідування різних професійних заходів. За ці професійні заходи ми отримуємо сертифікати, які також перераховуються в бали. А хто сплачує за ці заходи? Поки що сплачували ще держава до цього часу. З наступного року планується так, що буде заклад, власне, вирішувати ці фінансові питання. Просто ну, у вас... А зрештою, так, пані Марино, розтлумачте тут, з огляду з вас як фахівців, так, це добре для вас чи навпаки погано? Те, що що 5 років потрібно ще проходити, ну так би мовити, переатестацію. В любом случае, конечно, медицина, она не стоит на месте, всегда какие-то новые исследования, новые достижения. Поэтому врач, он просто обязан за этим всем следить. Безумовно, але станом на тепер, як часто ви, можете теж з свого досвіду сказати, як часто ви буваєте на різноманітних конференціях, можливо, десь за кордон їдете, обмінюєтеся і ділитеся, берете досвід. Ось тут теж цікавий такий аспект. І чи багато конференцій ви, наприклад, з власного розсуду, тобто за власним рішенням туди поїхали, може навіть за власні кошти? Пані Марино. Конечно, за границу хотелось бы, но пока не получается ездить на конференции. Але ваші колеги їздять чи ні? Чи кого відправляють, ну, вот а хто і залишається? Із практикуючих докторів, скажем так, то, конечно, ніхто не їздить. Это если брать професуру, доцентов, там, которые на кафедре, и также ж они практикуют, у тех, конечно, есть такая возможность. Что касаемо конференций, то, конечно, мы их посещаем. Стараемся хотя бы плюс-минус несколько недель, но раз в месяц, так это точно куда-то пойти. Что касаемо нашей этой инициативы, или же нас отправляет наше учреждение, то здесь уже 50 Наскільки вони дієві, наскільки вони необхідні для лікарів, для того, аби удосконалювати щоразу, і зрештою, і інновації, так, удосконалювати і швидко навчатися нових процесів? Они необходимы, потому что рассматривается не только знания и те исследования, которые были проведены в Украине, но также и европейские, американские, то есть то, что происходит и за границей, там у них, соответственно, и база знаний намного лучше, и финансов туда намного больше вкладывается, то есть нам есть сравнение, что есть там, что есть у нас. Ну, і, звісно ж, це для будь-якого доктора це просто необхідно. Пані Діано, хочеться почути так, і ваш досвід. І за якими темами, здебільшого, відбуваються ці конференції? Може, щось цікавого із останніх конференцій розкажете? Теми абсолютно різні. Ті лікарі, які зацікавлені, мають підписки. Чи це через електронну пошту, чи це через смс-повідомлення, коли проходять, ну, фактично, 2-3 на тиждень, ну, так, в середньому, 2-3 на тиждень повідомлення, де написано, в такому-то закладі на таку годину буде проводитися конференція на таку тему. Це безкоштовно для сімейного лікаря? Так, так. І це обов'язково, чи ви можете собі обмірковувати? Сьогодні у мене роботи багато, я не піду, а ось наступного разу я обов'язково відвідаю. Це абсолютно за бажанням, але стараємося, ті лікарі, які хочуть розвиватися, стараються відвідувати цих конференцій по максимуму. В принципі, ніхто їм цього абсолютно не забороняє, ніяких там протидій з боку керівництва, що ти не можеш сьогодні піти, немає. Якщо людина бажає вдосконалюватися, бажає розвиватися, значить вона може сьогодні піти, відвідати цю конференцію. Крім того, у нас такий графік роботи, коли ми маємо прийом після обідній, тобто зранку людина може відвідати от все, що їй цікаво. Отримати сертифікати, зараз уже дуже багато видають сертифікатів міжнародного зразка. Поки що не зовсім розроблена система, як ці бали будуть конвертуватися в українські, але вже лікарі на майбутнє. Про перевагу сертифікатів тоді розкажіть, зрештою, як вони, можливо, будуть пізніше конвертуватися і вже після 20-го року що буде? Головне, у валюту українську, чи будуть вони конвертуватися. Ви пішли, отримали якісь знання на зарплатню, і ваші пацієнти отримали лікування, відповідно, сучасне. Це буде впливати не стільки на зарплатню, скільки, в принципі, буде допомагати лікарю при проходженні професійного ліцензування. Лікар має вже йти на професійне ліцензування, маючи необхідний набір балів. Бали рахуються залежно від годин, які ви пробули на цій конференції. Цікаво у вас дізнатися, а які
запитання і тези ви б хотіли донести вашим пацієнтам? Тому що щось назбиралося у нас, щось не збиралося з питань у наших глядачів, які ходять до вас, ну, з одного боку бачать цю роботу. Може, щось є таке, що ви хотілося б вам донести глядачу? Ну, насправді, мої пацієнти вже прекрасно знають, що я паралельно з прийомом ще веду пацієнтам міні-лекцію. Дуже багато доводиться Пацієнтам? Пацієнтам. Що за тема цієї лекції? Зазвичай це первинна профілактика захворювань, це модифікація способу життя. Поки оглядаю пацієнтів з гіпертонією, вже розказую про обмеження солі, про те, що треба рухатися, про те, що треба займатися аеробними фізичними навантаженнями, про те, що треба дотримуватися правильного харчування. Ну, отакі різні нюанси. Тому що перспектива за первинною профілактикою все-таки, це буде набагато дешевше в перерахунку вже на страхову медицину, ніж лікувати уже випадок. Ну, а стосовно записів до лікаря, стосовно всього цього процесу, який відбувається протягом вашого робочого дня, може, якісь є у вас поради до тих, хто приходить до вас на прийом? Я зараз кажу не саме до ваших пацієнтів, а до всіх пацієнтів. Поради – це фактично визначитися сімейним лікарем, а далі сімейний лікар скерує, зорієнтує і розкаже. В цьому і перевага, власне, сімейної медицини, те, що сімейний лікар, ну, такий уже невеличкий міні-член вашої родини. Ми вже знаємо сім'ю, пацієнти також знають нас. І з будь-якими питаннями зараз зручно пацієнти звертаються в телефонному режимі, в соціальних мережах навіть так, хто з лікарів, в принципі, з цим працює. Можуть отримати тобто, якусь... Тобто, за допомогою навіть соціальних мереж можна визначити діагноз? У друзів додають, болить. Так? Ні. За соціальними мережами пацієнти можуть уточнити якісь такі питання, якщо не зрозуміли на прийомі, там, в плані дозування препарату, такі технічні моменти, фактично. Діагноз, в принципі, важко ставити онлайн, це зрозуміло. Але, можливо, такі випадки теж трапляються, люди різні є. Трапляються іноді так, якщо пацієнт перебуває далеко, якщо немає змоги добратися до вас на прийом, іноді можна якусь первинну консультацію провести в телефонному режимі. Ці випадки також фіксуються, ми вписуємо їх в журнал прийому, про те, що проведена консультація за телефоном. Це також і окреме кодування, між іншим. Пані Марино, поділіться ви своїм досвідом і, зрештою, своїми порадами, ті, які б хотіли, щоб почули українці, ті, які, можливо, і ваші є пацієнти. Присоединяю к своей коллеге и хочу сказать больным, чтобы они не затягивали, выбирали своего семейного доктора. На данном этапе это сделать абсолютно легко и займет буквально несколько минут времени больного. Ну і зрештою можна наголосити про те, що можна змінювати цього сімейного лікаря, тому що багато хто думає, що якщо встановив вже з одним, то вже все, переїхав або там змінив місце. Або навпаки, тут проживаю, тому тільки з цим повинен підписати декларацію. Тому спростуйте тут і розтлумачте нашим глядачам, конечно, що робити. То есть мы не каждый закреплен за определенным местом жительства. То есть мы все переезжаем. Поэтому даже срабатывает обычный человеческий фактор. Но не подходит этот доктор. То есть бояться не нужно. Выбираем другого подходящего, приходим с документами, обязательно с мобильным телефоном, и все это делается. А что стосовно того, коли лікарь може виїжджати додому? Все менше і менше таких випадків за сучасної реформи відбувається. Як викликати на дом правильно лікаря? На даний момент все ще існує ця система виклику лікаря додому, але пацієнти при виклику лікаря обов'язково вказують для реєстратури контактний номер телефону. Далі лікар зв'язується з пацієнтом за цим контактним номером телефону і кожен раз це вирішується індивідуально. Враховуючи те, що сімейний лікар уже в основній своїй масі знає своїх пацієнтів, уже зазвичай орієнтуємося. Ну, зараз рідше виїжджаєте? Набагато. Набагато рідше. Про електронні рецепти ще розкажіть. Тут яка ситуація, якщо виписали, так ми той електронний рецепт, ми отримали, це папірець, я так розумію, ми йдемо в аптеку, щоб нам дали. Чи можемо ми вже в аптеці якісь препарати змінювати на інші, якщо там ціна не підходить або ще щось? Электронные рецепты, да, мы уже действительно выписываем по определенным диагнозам. Это гипертония, сахарный диабет и бронхиальная астма. Выписываем мы действующее вещество, но никак не торговое название. Как вы говорите, вот бумажку мы никакую не даем. На то он и электронный. То есть больной приходит с мобильным телефоном. Це осучаснено вже автоматизовано повністю, але скажімо, якщо в бабусі немає цього мобільного телефону, скажімо, там смартфону і так далі, так як тоді бути?
А в этом и проблема. То есть надо искать тогда каких-то родственников. Объясняю почему. Что сам рецепт мы распечатать им можем, но на мобильный телефон, опять же таки на тот, на который заключена декларация у больного, придет смс-ка с кодом подтверждения, чтобы получить этот электронный рецепт. Ну, смс-ку, в принципе, приймають абсолютно всі телефони. Телефони навіть більш бюджетні. Тобто там є код. Да. З цим кодом людина приходить до аптеки, і там вже все за цією цифрою. Диктует, да, і по действующему веществу вони вправе вибрати любое торговое название і отримати свій препарат. Ціна, тобто тут вже рішає все больной і фармацевт. Ще інновації, які можуть чекати вас і ваших пацієнтів в найближчому майбутньому? Про що чутно? Електронний лікарняний лист. Це те, що буде найближчим часом. Ну, це ще поки що в планах. Ще обговорюється, це ще в планах, ну, я думаю, також до 2020 року вже також буде дійсно. Цікаві системи, цікаві нововведення, тому ще раз розказуємо про переваги, буквально по хвилинці, переваги саме такої електронної системи, електронних карток. Перевага несумнівна в тому, що вся медична інформація буде зібрана про одного пацієнта в одному місці, і будь-який лікар, включаючи вторинну, третинну ланку, буде мати доступ до цієї медичної інформації. Коли лікар звільняється, коли лікар переїжджає, розривається декларація, це не значить, що пацієнту треба наново приходити і все розказувати іншому лікарю. Будь-який лікар може відкрити, побачити все, що йому потрібно. Коли повністю вже запрацює цей механізм і ця система? Тому що ми розуміємо, що у Києві, в столиці воно вже працює. А скажімо, якщо десь поїхати кілька кілометрів за Київ, так, то можливо і проблеми там є. З 1 травня фактично заповнення електронних карт є обов'язковим. Як вирішує комунальний заклад? Для всієї України. Для всієї України. Як вирішує це комунальний заклад? На совісті комунального закладу. Хто ще не має комп'ютерів, інтернету і так далі, ми всі отримуємо фінансування від Національної служби здоров'я і можемо тратити його на власний розвиток, в тому числі і на комп'ютер. Вдячні вам за розмову. Діана Задворна та Марина Лях, сімейні лікарі, сьогодні розповідали нам про електронну сімейну картку, медичну картку. Вже за лічені хвилини новини, а далі будемо говорити ми про наступне. В якому стані Володимиру Зеленському дісталася країна? Хто допомагатиме новообраному президенту України керувати державою? Про це зовсім скоро, одразу після новин. Залишайтеся з нами.